Епідеміологічна ситуація в Одеській області покращується, проте все ще залишається небезпечною. За останні 24 години в регіоні зафіксували 1142 випадки інфікування коронавірусом. З них свої позитивні тести отримали 719 одеситів. Мінохорони здоров'я повідомили про 11 летальних випадків від ускладнень. Тепер загальна кількість померлих в області становить 5913 людей. Зазначу, що кількість одужалих перевищила кількість хворих уперше з початку нинішньої хвилі COVID-19. Подолати COVID минулої доби змогли 3672 жителі регіону. Наразі в опорних лікарнях Одеси вільні 610 місць для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом. За даними, на 23 лютого у медзакладах перебуває 379 пацієнтів із COVID-19, з них 285 у тяжкому стані. Медпрацівники розповідають, що у реанімації потрапляють здебільшого невакциновані пацієнти.